15:15. За моєю спиною діти учасників російсько-української війни з Тернопільщини, які приїхали щойно з відпочинку зі селища Славського. Павло Глиняний, син учасника російсько-української війни, каже, під час поїздки виграв ноутбук. Я спочатку думав, що я не виграю нічого, а потім була на наступний день, коли був перший день, то я почав допомагати учасникам, коли вже вони не могли робити. Нашу команду додали 4 бали, і так за то і мені подарували ноутбук. Батько Віталія Лопацького загинув в російсько-українській війні. Хлопець навчається в Тернопільському коледжі з підвищеною військовою та фізичною підготовкою в Збаражі. Зустрічає свою сестру Вікторію. Чекав, сумував, знаю, що були на горах, спілкувався з нею, казав, що там було досить весело. Дуже радий, що вона мала можливість відпочити. Це дуже добре. Наталія Павлишин з сином Матвієм відпочивала в Славському. Її чоловік Роман Павлишин – учасник російсько-української війни та волонтер. Ми їздили на квадроциклах, каталися на кониках, піднімалися на гору Захарлевку, ходили по горах, по скалах, дивилися на річки. В цілому все було дуже гарно. Організатор поїздки Василь Кунько розповів, що загальна вартість відпочинку дітей – близько 300 тисяч гривень. Оплатили поїздку волонтери та підприємці. Їздили на екскурсії Тустан під камінь, потім їздили в Трускавет. Діти купалися в басейнах, в саунах. Діти були розділені на команди, і кожна команда вибирала або в той номінації участі в конкурсі, або в інакшій лідера. Вирушили діти 15 жовтня. Тоді з Тернополя на відпочинок поїхали 50 дітей, ще 20 забрали в селі Озерне Зборівського району, каже Василь Кунько. За його словами, також на відпочинку побували 5 учасників російсько-української війни. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.